Південна Корея опинилася на порозі демографічної кризи. Нині показники народжуваності в Україні є найгіршими у світі, а населення старіє рекордними темпами. Чому корейці не хочуть заводити дітей, до чого тут пандемія? Дивіться далі. Ця малеча – єдині діти на самотньому острові Нокду. Тут розташоване одне село, де живе близько сотні людей. Аби дістатися до острова з материка, треба 1,5 години плисти на поромі. У великих містах дуже багато людей. Гамірно і повітря неприємне. Тут, на Нокду, немає машин. Легко дихати. Мені подобається багато гратися на дворі. Та 10-річний Чан Хі зізнається, інколи мріє мати багато друзів. Нині компанію йому складають лише 2 молодші сестрички, батьки і сусід, якому до вподоби возитися з малечею. Дідусь Кім завжди мене кличе, коли має щось смачненьке. Правда, правда. Ще ми граємо у м'яча і в бадмінтон. Якщо чесно, я завжди програю. Родина Ю переїхала на Нокду 4 роки тому. Батько – священник, йому виділили парафію на острові. А заради дітей знову відкрили школу після 11-річної перерви. Нині в ній викладає 1 учитель. Зараз мене найбільше турбує, де син буде вчитися далі. Середньої школи немає, тож я думаю, що йому доведеться отримувати освіту вдома. У 70-80-х роках Нокду був одним із важливих центрів риболовного промислу. Тоді Південна Корея саме переживала економічний підйом. Населення країни росло настільки швидко, що уряд примусово обмежував народжуваність, згадують старожили. Пам'ятаю, що після народження дітей багато хто проходив процедуру стерилізації – і жінки, і чоловіки, для того, щоб населення зростало не так стрімко. Нині ж спустошений острів – дзеркало демографічної кризи в країні. 40 років тому кожна жінка народжувала по 4 дитини. Нині не у кожної є й одна. Це найгірший показник у світі. Усе через те, що виховувати дітей і утримувати родину в Південній Кореї занадто дорого. Ціни на житло – одні з найвищих на планеті. Надія на те, що ситуація зміниться, ущент розбила пандемія коронавірусу і економічна криза. Зараз корейці ще більше бояться втратити роботу, заводити дітей не ризикують. Тож майбутнє острова Нокду стало ще більш примарним. На острові незабаром нікого не залишиться, якщо так і далі піде. Люди бояться народжувати дітей, село рік за роком вимирає. За прогнозами демографів, за 20 років Південна Корея наздожене Японію і стане найстарішою нацією на планеті. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».